Враховуючи досвід АТО в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, для слухачів запровадили комплексне навчання з військово-прикладного плавання, а також курс витримки та виживання. Адже військові повинні знати, як в екстремальних ситуаціях добути питну воду та їжу, облаштувати тимчасове укриття, здійснити переправу. Дане заняття в реальних бойових діях дозволяє нам отримати навички командирів, які в подальшому дадуть нам можливість здійснити форсування водної перешкоди. Чому ми приділяємо так багато уваги цьому питанню виживання? Раніше взагалі ніхто на це не звертав увагу. Ну, у нас цього курсу і не було. Цей курс виник завдяки досвіду антитерористичної операції. І ми побачили, що люди не підготовлені, гинуть набагато частіше. Тому ми і хочемо підготувати людей з тим, щоб підготовлений, ви розумієте, що він підготовлений сам, підготовить своїх підлеглих. І тоді ми обов'язково зменшимо втрати. Університет оборони – єдиний в Україні військовий виш, який має власну водноспортивну базу. Саме тут офіцери вчаться надавати першу медичну допомогу, плавати в обмундируванні зі зброєю, проходять легководолазну підготовку. Дані тренування вони потрібні для кожного військовослужбовця по-різному, так як перешкоди подолати не тільки на суші, а й в воді. Як для командира, командир повинен уміти все, щоб бути прикладом для своїх підлеглих. Чудові враження, це потрібно пройти кожному. Щоб вимагати щось від солдата, від підлеглих, треба спробувати самому. Крім того, офіцери повинні пройти курс витримки та виживання. На виконання завдань відведено не більше 2 годин. Залагендрів у нас поранений, потрібно його переправити на другий берег і там доставити до пункту медичної допомоги, де буде надана медична допомога. Прямо зараз навчальна група має з пораненим на борту перебратися з одного берега на інший, а це, між іншим, 400 метрів. Водна перешкода позаду. Тепер слухачі мають здолати 6-кілометрову дорогу виживання, яка пролягає через ліс і болото. Діяти необхідно злагоджено та швидко і вчасно доправити товариша до лікаря. У мене травма бедра, ступінь тяжкості середня. Слухачі з проліску виходять спочатку на болото, потім долають водну перешкоду, знову болото, ліс і на місце розташування фінішують. На цьому випробування не завершується, адже потрібно ще облаштувати тимчасову польову базу. Для забезпечення харчування групи ми набрали воду з озера, не з самого з озера. Рядом робиш лунку, набираєш звідти воду і додатково її фільтруєш через імпровізований такий фільтр з підручних засобів. Коли їжа готова та заварений чай, керівник перевіряє, як групи впоралися з завданням. Я дуже радий, що пройшло дане заняття. Ми в подальшому бажаємо, щоб такі заняття проводилися і з наступними слухачами нашого інституту. І якщо є можливість, то щоб повторили для нас. Такої ж думки і влада, адже в зоні проведення АТО він з товаришами вчився добувати воду та їжу безпосередньо під час виконання завдань. Нам сказали, що на 2 дні, але виконували завдання, там ми 8 днів, все закінчилося на другий день, то приходилося, скажімо так, добувати їжу. В польових умовах. На той момент знань ніяких у нас не було. Все було, скажімо так, на практиці добути в реальних польових умовах. Враховуючи події на сході країни, навчальну програму в університеті постійно розширюють. Ми плануємо збільшити кількість занять і проводити вже не 6-годинні заняття, а 12-годинні. І потім планується на добу, на 24 години вивозити і також форсування водної перешкоди вночі. Також на цій базі існує ще побудована вишка 8-метрова, планується провести показове заняття в жовтні місяці з десантування на воду з малих висот і також впроваджувати це в навчальний процес в наступному році. Окрім того, незабаром на слухачів чекає ще одне випробування – 50-кілометровий марш без відвідування населених пунктів. Спеціальні магнітні браслети допоможуть керівнику визначити, чи впоралися офіцери із завданням. У нас такі браслети є вже теж саме для слухачів, і можна потім вже
дивитися, де він. Зайшов в населений пункт, значить, все, двійка. Зразу так сказать, знімається він от, з маршрута. Нині курс військово-прикладного плавання та виживання розрахований лише на слухачів. Проте в найближчому майбутньому на водноспортивній базі університету зможуть пройти таку підготовку представники всіх силових структур. Аліна Голубенко, Олег Проценко, ЧЕС.